Вітаємо всіх, хто у цій порі разом з нами. Ми працюємо у прямому ефірі і будемо сьогодні говорити про поради церкви в часи карантину. Питання досить серйозне, і мені приємно сьогодні бачити у нашій студії наших поважних гостей. Поруч зі мною Кир Володимир Війтишин, архієпископ і митрополит, керуючий Івано-Франківської єпархії Української греко-католицької церкви. Кирю Асаф, митрополит Івано-Франківський і Галицький, керуючий Івано-Франківсько-Галицьким єпархіальним управлінням Української православної церкви, та Мирослав Хімаєчук, митрофорний протоієрей, керуючий Надвірнянським протоієратом, старший інспектор Вищої Богословської академії Православної церкви України. Вітаю вас у цій студії. Слава Ісусу Христу! Ваше Преосвященство, сьогодні маємо таке випробовування для всього суспільства, і думаю, для в той самий момент і для церкви, і для віруючих. Як же себе вести вірянам під час карантину, який ми зараз маємо? Тож давайте поділимося своїми думками з цього приводу, яка ситуація зараз знаходиться у церкві. Ваше Преосвященство, прошу, почнемо з вас. Дякую. Слава Ісусу Христу! Слава Ісусу Святому! Дорогі телеглядачі! Насамперед я хочу подякувати телекомпанії «Галичина» за ту можливість, що ми сьогодні можемо з вами спілкуватися в такий спосіб. І маємо таке прохання і бажання також, щоб в цьому часі, коли ми перебуваємо в часі цього карантину, могли більше і більше спілкуватися з нашими вірними, бачити одні одних і одні других підтримувати. Звичайно, що ми з вами є розумні люди. Ми бачимо, що робиться у світі і що приходить до сусідніх країн, держав, які межують з нами. Коронавірус. І ми дякуємо нашим і медикам, дякуємо і владі сьогодні, що вони стараються зробити завчасно, щоб себе забезпечити сьогодні, щоб якнайменше допустити цю хворобу до наших українців, до наших братів і сестер тут в Україні. Тому питання є дуже серйозне, дуже велике. І в цьому розумінні ми всі маємо прислухатися до порад охорони здоров'я, а також до виконувати всі заходи, які старається провести держава, не в тому, щоб якось нам зробити прикрість, але в тому, щоб якнайбільше можна було би нас усіх охоронити. Розуміючи це, ми всі разом маємо війти в цей час, перебути його, цей карантин, і дай Боже, щоб ми всі з вами святкували щасливу Пасху, Новий рік і святкували своїми родинами всі разом. А для цього нам потрібно дійсно сьогодні не тільки слухати, але також виконувати і бути обережними. Ваше Пресвященство, владико Йосафе, чи безпечно зараз і у церкві, якщо так можна говорити? Однозначно і безперечно, безпечно. Сьогодні я, в мене День Ангела, День Небесного Покровителя, сьогодні я звершував літургію раніше священних дарів, молився і посеред храму, і так далі. Знаєте, Господь послав нам певне випробування, яке ми усі повинні пройти. Але пройти як? Якщо в нашому серці є любов до ближнього, розуміння до ближнього, розуміння потреби, якої ближній потребує, то ми це випробування пройдемо, а воно дуже складне. Я, знаєте, навіть думаю, що у більшості людей, українців і не тільки українців, до кінця не усвідомлюють тої небезпеки, яка є сьогодні у світі. Хоча мені говорять, погляньте, владико, від раку захворіло за минулий рік 24 з чим-то тисяч, від серцево-судинних хвороб 26 тисяч і так далі, набагато більше, ніж від коронавірусу. Але ми не знаємо одного, скільки він може ще взяти людей за собою. І тому церква, як інституція, яка проходить усі випробування разом
своїм народом, не може стояти осторонь того всього, що відбувається, але в той же час і храми не може закривати. Бо людина повинна мати можливість увійти в храм, помолитися, подякувати Богові і отримати підтримку, розраду і пораду священника. Бо інакше, знаєте, бо якщо ми так вже все позакривали в цілому, якщо закриємо храми, буде, думаю, що величезна паніка в народі, вона вже і так є велика паніка. І церква повинна, незалежно, чи православна, греко-католицька, римо-католицька, всі церкви, які є, повинні підтримувати людей у вірі, що разом з Богою, з Божою допомогою і з тими мірами, які держава нам пропонує, ми з гідністю пройдемо це випробування. Отже, Митрите, давайте розкажемо людям, як тепер себе потрібно поводити на богослужіннях. І що я маю на увазі? У церкві, на похоронах, скажімо, під час хрестин, під час цілування образів. Давайте дамо якісь рекомендації такі дієві, щоб люди знали, як себе справді поводити. Ну, тут з дієвими рекомендаціями відносно церкви питання стоїть по-різному, тому що кожна людина вибудовує свої відносини з Богом. І от якщо говорити про те, що коронавірус в більшості поражає людей по статистиці, більше похилого віку, і нам говорять про те, що якраз, мабуть, найбільше ці люди і ходять до церкви. Тобто це якраз і ота група ризику, якщо і так медичним терміном можна назвати. Ну, але разом з тим, серед тих людей цієї вікової категорії є також різні. Хтось із тим посиланням, що береженого Бог береже і може залишитися вдома. А є такі люди, що мені скажуть, отче, я вже у своєму віку скільки пережила, що я думаю про те, як би з Богом маю зустрітися. Мені вже ніякий коронавірус не страшний у цьому земному житті. І кожний по-своєму десь буде правий. Ну, християнство за свою історію вже пережило і чуму, і холеру, і тиф. Ну, я думаю, що і коронавірус якось будемо долати. Але якщо у більшості випадків стратегія йде від заходів застереження від цього всього. Ну, я думаю, що в церкві вона йде від зворотнього. Вона йде від Бога, від молитви, щоб допоміг, захистив, беріг нас тут, в Україні, нас на Прикарпатті, наших людей, котрі в Італії, в Іспанії, так далі, так далі, так далі. Де би не було, щоб від Бога спасіння має прийти, і має прийти якраз збереження від коронавірусу. Ну, а церква, само собою, безумовно, підтримує усі ті заходи, котрі озвучені були протягом цих днів. Тому що десь воно так і є, бережане, як казав Бог, береже, але люди є різні, віра у кожного різна, відношення у кожного своє. Тому церкві воно так само десь. Йдемо так, щоб і та сама якась дезінфекція була, і інших. Запивання, допустимо, після причастя, якщо раніше було там з одної карналки, тому що так, ну, зараз вже добре, нехай буде одноразова посуда, ті маленькі стаканчики. Тому що люди, десь і те причастя, яке приймається з одної ложечки, ну, хоча тут також дивиться, можна це по-різному, тому що кожний священник, владики, все, після кожного причастя, він споживає останнє все те, що залишилося в чаші. Тобто та лжиця, та ложечка, вона у нього останньою є. Але проте ризик захворіти не стоїть тут на першому місці. Ну, тому зрозуміло, що заходи безпеки вони мусять бути, повинні бути. І такі рекомендації ведуться зараз, допустимо, по парафіях. Ну, це така у нас виробляється методика, що є можливість покликати там сімейного лікаря, покликати в селі вечора медсестру, щоб зайняти тих 5-10 хвилин після служби, нехай він з медичної позиції, ну, люди просто медику там може більше якось довіряють, більше там якось його слова чують, розказати, як себе поводити, да, як бути в церкві, в побуті, будь-буде інше, ну, разом вийдемо з цієї ситуації. Отже, Митрите, я хочу нагадати і вас сказати, що ми працюємо у прямому ефірі. Ви можете телефонувати до нас за номерами студії, які ви бачите на своїх телеекранах, і задавати свої питання.
провідникам церкви, які є найбільш поширені у нас в Івано-Франківській області, тому, напевне, свої запитання телефонуйте, вже задавайте. А ми бачимо сьогодні з попередньої сказаних вами слів, треба бути обережним по відношенню самим до себе. Якщо людина відчуває слабість, так, відчуває якусь температуру, то чи варто йти до церкви? Це все ж таки, давайте ми застережемо, що, можливо, здорові нехай помоляться за людину, яка відчуває в собі слабість. Прошу, Владико. Знаєте, я би сказав, в тому, що якраз отець перед тим говорив стосовно ризику людей. Щоб ми собі не подумали, що я не в зоні ризику, і мене нічого це не буде чіплятися, я можу бути. Прикладом моїх слів є, ми всі бачили десь фотографію лікаря в Китаї, який один з перших захворів, і один з перших сказав, що це щось не те з тою хворобою. І він помер, йому було далеко, ще не до зони ризику. Якщо можна подивитися по тих країнах, скажімо, де сьогодні вже надзвичайний стан введений, то там є різний вік. І діти є. Так, прошу. А ми маємо телефонний дзвіночок, ваше Преосвященство. Давайте ми послухаємо наших глядачів. Приємно, що ви телефонуєте до нас. Вам слово. Слухаємо вас. А скажіть, будь ласка. Говоріть, ми чуємо вас. Алло, здравствуйте. Здравствуйте. Скажите, пожалуйста, а как может сейчас реагировать на, по Библии написано, живущий под Богом Всевышнего, Всемогущего покоится, не приключится ему язва, и, то есть как бы это по библейскому писанию. Подскажите, пожалуйста, мы можем сейчас обращаться и молиться Богу? Звідки ви до нас телефонуєте? Нам приємно чути вас. Скажіть, будь ласка, звідки ви телефонуєте до вас? Не може нашого глядача. Користень, місто Користень, Житомирська область. Дуже дякуємо вам за дзвіночок. Слухаємо, питання ми чули. Хто буде відповідати? Ну, завжди, я думаю, життя людини, воно є завжди з Богом. І ми діти, які українського народу. Ми знаємо, що наш народ вже хрещений не більше 1000 років. І заповіді Божі, і діди, і прадіди наші приходили до Бога, були з Богом, молилися Богу. І тому що Біблія для нас тим дороговказом. Ми більше історичної, чи більше давнішої, чи більше правдивішої, чи наукової книги не знайдемо, як Біблія. З нею ми нічого ніколи не можемо порівняти. І напевно, що в Біблії ми знайдемо і ті часи важкі народів, які перебували подібні такі події, часи, хвороби, їхнє звернення до Бога і їхня надія. І наша також сьогодні з нами має бути, що з нами Бог, і ми маємо пережити цей важкий час в Україні. Критико, в бліці говоримо, тому що зразу у нас наступний дзвінок. Давайте зараз послухаємо глядачів і просто з ними поспілкуємося. Ви в ефірі говоріть, будь ласка, ми чуємо вас. Алло, ви в ефірі. Слава Ісусу Христу! Слава Великий Богу Святому! Говоріть, ми вас чуємо, говоріть, будь ласка. У мене така невелика ремарочка до отців. Значить, дивіться, яка ситуація. Ну, вчора міський голова виступав і от сказав, що заправки, магазини, аптеки. Ну, аптеки – це нормально. Треба, щоб вони працювали. Ну, але ж магазини і заправки можна обмежити. Там велике скупчення людей. І так же само, як і в церкві, правильно? От. Але ми ж йдемо до церкви молитись Богу, а на заправці йдемо тратити кошти і в магазині так же само. Ну, хоча теж того потрібно, але я вважаю, що краще, щоб не дуже би обмежували в церкві, тобто для того, щоб могли люди теж ходити і молитися, зрозумієте, щоб більше треба в магазинах і на заправках обмежувати. Дякую.
Ми зрозуміли вас. Тут, що ви говорите про важливість цієї віри. Дійсно, це питання важливе, як ми починали на початку. Питання віри, питання відвідування храмів, це є дуже важливо для людей. Ну, наприклад, у нас президент вів 10 людей. У Румунії допускають відвідування 50 чоловік під час богослужінь. Кожна держава по-різному підходить тут. Це, між іншим, досить важко і складно виконати. Ну, хіба священнику стати і шамбам поставити у дверях храму. Так само, як і магазини. Потрібно, магазини повинні бути відчинені, і щоб не завмирало життя, бо людям потрібно жити. Заправки потрібні теж, бо пересування люди звершують. Але потрібно підійти більш відповідально. І тут держава ввела карантин. І на цьому, як будто би, в якійсь мірі заспокоїлись, мені видається. А потрібно забезпечити, щоб одночасно ці магазини не входила велика кількість людей. І потрібно якимось чином, це відповідальність держави, щоб люди, які стоять на вулиці біля дверей магазину, були хоча б на віддалі 1-1,5 метра. Хоча ми знаємо, що цей коронавірус має спроможність летіти в повітрі до 3 метрів. І щоб в магазинах великі, я вважаю, наприклад, що великі магазини повинні би були відчинені, і запускати по 10 чоловік великий магазин, вони розтворяються. А маленькі по 10 не запустиш, хіба 1 або 2 чоловіка. Так само, як і між іншим на заправку. Друге, щоб держава ввела карантин і в якійсь мірі, як я вже сказав, якби заспокоїлись, а вона повинна зробити дієві заходи. Вона повинна взяти на себе відповідальність за дезінфекцію, проведення дезінфекції у тих же заправках, в громадському транспорті, чого не проводиться. І, крім того, взяти під контроль, держава повинна дієво, відповідально під контроль продажу медикаментів, ліків. Ну, вони всі пощезали, маски пропали. Я думаю, що в скорому часі вони появляться, але в пропорційно відповідній ціні, якої вони реально не вартують. І оце є теж, бо є цинічні люди, які хочуть на цьому наживатися. На біді людські наживаються, вони втрачають людську християнську подобу, подобу Божу. Перетворюються на цинічних людей, які думають тільки про наживу. І з цим держава повинна боротися. Але ще раз повторюсь, дезінфекцію і в храмах допомагати проводити. Ми не можемо. Я, наприклад, з священниками спілкуюсь, ми не можемо знайти методів, засобів до проведення дезінфекції. Тому ми миємо кожен день по 2 рази храм, протираємо водою, і розбавляємо якісь там одеколони, розбавляємо з водою, протираємо ікони і так далі. А немає нічого. Засобів важко. Немає засобів, так. У нас є наступний телефонний дзвіночок. Ми послухаємо вас, бо ваша думка дуже важлива. Слухаємо вас. Ви в ефірі. Говоріть, будь ласка. Алло. Чуємо вас, говоріть. Можна говорити? Говоріть, ми чуємо вас. Я телефоную вам із Турківського району. Львівська область. У нас є таке село Присліп, і в нас наша церква автокефальна. І до нашої церкви б направили священника якогось дивного, тому що в неділю люди цілували на престолі всі святі речі, і завжди ми витирали, кожний після себе протирали хрест, там ікони і так далі. А він казав, то що святе, і нема чого витирати. Можете всі цілувати один після одного. Що робити з таким священником? Ви тут вже по черзі, ви, отче Мітре, то відповідаєте. Ну, що ж можна сказати на таке запитання? У кожного методи обережності десь є свої. Я не можу судити священника і про ту позицію, тому що і він священник, і він
все те здійснює своїми. Ну, але питання, як бути ось в такій ситуації. Ну, тут десь стоїть на якомусь порядку і питання віри. Чому? Так, це важко зрозуміти, але коли у людини віра не тільки з першої великої букви, а всіх чотирьох великих букв, що її Бог береже, ну, то десь у цій мірі їй ніякий коронавірус має бути не страшний, тому що якщо є віра у серце, то, як написано, скажи горі посунеться, вона посунеться. Але, на жаль, далеко не у всіх вона саме такою є, і тому десь у якійсь мірі такі методи убезпечення, як після кожного протерти, чи то хрест, чи розп'яття, чи будь-яку іншу святу річ у церкві, освячену річ у церкві, там чи хусточкою, чи для того відведеною салфеткою, воно має у цьому сенс. Тому, ну, я би десь у такому випадку, ну, може би, прихильником був того, що от стоїть там стопочка одноразових салфеток, будь ласка, хто хоче, після себе чи перед собою протер, поцілував, відійшов. Якщо хтось прикладається з великою вірою і не зважає на те уваги, будь ласка, кажу, у кожного відносини з Богом вибудовуються свої. Так що тут нехай кожний має вибір свій. Має для себе вибір. Єдине, що цей вибір у цьому храмі треба якось людям, ну, забезпечити, чи як, щоб мали під руками, чи то одноразу хустинку, чи те, чи інше, чи, ну, десь приблизно бачити. У нас є ще один телефонний дзвіночок. Давайте послухаємо ще одне запитання і будемо спілкуватися з наступним нашим глядачем. Слухаємо. Алло, ви в ефірі, говоріть, будь ласка. Алло, добрий вечір. Добрий вечір. Я от послухав наших священників, святих отців. Ну, ви так говорите не конкретно, тема конкретно, про коронавірус і запобігання його розповсюдження. Ви самі розумієте, що в храмах це є велика небезпека розповсюдження, бо гігієни фактично ніякої немає. Саме основне – це дійсно є цілування ікон, цілування хрестів. І ви можете про віру розказувати, все різне, але давайте підходити до цього серйозно. Там може розповсюджуватися не тільки коронавірус, а й туберкульозні палички і тому подібне. Чому не відмінити взагалі такі ритуали цілування? Не пояснити людям, що не обов'язково це обціловувати все. Бо тому що дійсно це є вогнище розповсюдження. І не треба як щось про віру розказувати, якісь такі незрозумілі, ну, речі, як то кажуть, туману наводити. Треба говорити конкретно про гігієну. Дякую вам за запитання. Чи якщо будуть посилені... Я би просто попросив телеглядачів подивитися на наш архієпархіарний сальт Івано-Франківської архієпархії Рокотової церкви. І там якраз є звернення, як ми просимо поводитися вірним у храмах. І, звичайно, що поцілунок – це так є, як молитва. Його можна замінити поклоном, молитвою і багато іншим, в тому часі, коли ми просимо, щоб якнайменше забезпечити людей, щоб вони були забезпечені. Владико Йосифе, якщо буде загострення ситуації, чи буде... Цьому чоловіку, я коротко. Знаєте, якщо послухати його, то треба взагалі храми закрити. Але півні бари відкрити. Я категорично проти, тому що він говорить, що ми нічого конкретно не говоримо. Говоримо. Я розповсюдив, навіть дуже багато людей прочитало статтю таку, дещо про коронавірус. Там дуже чітко я описую, що і як себе вести в храмі, як проводити запобігання. Від, і людям ми розповсюджуємо всім храмам, у храмі людям розповсюджуємо, моїй Свято-Троїцькій катедрі тут у Івано-Франківську. І наша церква, сьогодні був синод нашої церкви в Києві, і на це теж звернули увагу, про гігієну, про запобігання в розповсюдженні. Вона в нас ще немає тої епідемії, як і у світі, а ми повинні зараз і зобов'язані зробити максимум зусиль для запобігання її розповсюдження. І безперечно, витирання ікон, це
очищення храмів і так далі, але дезінфекцію у всій Європі, в Китаї, погляньте, яку держава робила, інфекцію проводила держава, не приватні особи. Ми не маємо можливості, ніхто в Україні не має можливості провести належну дезінфекцію приміщень. Немає. Це має держава, і вона повинна взяти на себе відповідальність. Якщо вона не бере на себе відповідальність, значить вона буде винна повністю у розповсюдженні коронавірусу. Паше Пресвященство, маємо ще останній телефонний дзвіночок, адже час нашої розмови добігає до свого завершення. Отож, ви в ефірі, говоріть, будь ласка. Вічна слава Ісусу Христу, вічному цареві нашому. Слава нові, слава. Вас турбує Ігор Костів, Святе Королівство Грабівка. Значить, таке питання. У архікатедрі Святого Воскресіння греко-католицькій не дають причастя на колінах. Що це за бандитизм? Перше питання. І друге питання. Ви знаєте, що йде війна з 1620 року. Україна окупована совєтською матір'ю і перед тим, що була російська матір. Це означає єретицька схизма, яка йде вже 425 років. Коли вона скінчиться? Лихослав запровадив православ'я, запровадив стояче причастя. Скажіть, будь ласка, ліпше скажіть нам, якщо ви так все знаєте, скажіть, догма, хто запровадив коронавірус, з яким ми так боремося довго? Там написано, Дух Святий особа, третя походи від Бога Отця, від Бога Сина. Я зрозумів, то не в темі нашої розмови. Це, вибачайте, будь ласка, але ми говоримо про такі речі, я хочу сказати, які немає. Що глядач, напевно, дуже давно не був у храмі Воскресіння. Дивіться, ми, Полагесенко, владики, ми з вами підійшли до того питання, яке я хочу дати на завершення нашої розмови. Наскільки у такий непростий час, коли ми зараз говоримо про дотримання і гігієни елементарної, хоча і храми мають відповідальність, і держава має в першу чергу відповідальність, але давайте заакцентуємо увагу на тому, що люди, котрі йдуть до храму, повинні також бути самоконтрольовані і відповідальні самі перед собою, перед тими людьми, котрі є тут. Якщо ви себе почуваєте зле, ліпше не йдіть до храму, помоліться вдома. Якщо ви чуєтеся не дуже зле, візьміть собі маску, наприклад, або маєте якусь можливість це робити. Тому це також відповідальність кожного з нас, щоб у такий важкий період триматися разом. І відповідно, як проявляти у такий непростий час милосердя та толерантність в соціумі до людей, які вас оточують? Кожен християнин, якщо він є дійсно християнином, він повинен мати відповідальність до оточуючих, до рідних, до близьких, до друзів і до оточуючих, до тих, які живуть рядом, до парафіян свого храму. І якщо вони занедужали, вони не мають права йти до храму. Хай беруть молитовник, моляться дома, приватно, у своєму домашньому храмі. І якщо мають бажання прийняти святе причастя, можуть запросити священника принести дари і причастити тіло і крові Господнього вдома. Тут іншого немає. Люди, які йдуть до храму, повинні бути відповідальні не тільки до храму, вдома, перед своїми близькими. Ми ж маємо, наприклад, на Житомирщині жінка, приїхавши, безвідповідально віднеслася, заразила коронавірусом всю родину, дітей і внуків, і вже сама на тому світі. Це повна безвідповідальність. Цього ми не маємо права допускати. І ми на проповідях, оце я говорив в неділю до людей, звертаючись, і ми на проповідях повинні це людям доносити. Ми можемо, як найкращі священники в храмах, доносити правила гігієни, дотримання їх до кожного християнина, до людей. А ті хай несуть до людей. Владико Володимире, давайте ми нагадаємо, напевно, що Українська греко-католицька церква є на зв'язку. Ми постійно можемо дзвонитися. Скажіть, нагадайте про це людям. Якщо вони не задовжені, нехай слухають радіостанцію. Ми стараємося, щоб ті, хто залишиться вдома, міг вислухати святу літургію в неділю свята. А також ми маємо багато наших вірних, які приходять щоденно на богослужіння. І тому кожного ранку о 8-й годині по
радіодзвонах, можна послухати по радіо. А також у Фейсбуці можна молитися спільно у Катедральному соборі у 8-10 годині і брати спільну участь у спільній молитві. І я би хотів, щоб ми були з вами оптимістами, щоб ми одні одних підтримали в цю хвилину, яка є дійсно тривожною, але ніколи одні одних не звинувачували і якось не принижували. Але розуміючи, шануючи один одного, ми розуміємо, так сказав Господь, те, що не хочете, що вам робили, ви того не робіть. І коли ми відчуваємо якусь в себе небезпеку, напевно, що потрібно зробити все і для себе, і для свого ближнього. Дай Боже усім здоров'я. Отче Митрите, ваше завершення декілька слів. Ну, любіть ближнього свого, як себе самого. Дві заповіді, одна із двох заповідей, на яких ґрунтується закон. Якщо будемо дійсно бачити ближніх навколо себе і бути співчутливими, милосердними до них, це також буде входити у запобігання тому захворюванню, тому що є поруч квартира, в якій проживає там, допустимо, старенька жінка, їй по хліб вийти у цей час, це вже себе під загрозу поставити. Допоможи, піди, купи. Є, допустимо, ще якась така ситуація, що людина поруч вже, ну, відчуває, що майже хвора. Не треба їй самі йти. Запитай, виклич, поможи, зроби щось, тому що від цього це все залежить. Я, правда, ще хвилиночку, я там не до перше питання не довідповів. На 10 тому, що секунд. Ясно. Про треби, похорони, питання ма. Христини можна перенести після цього часу. Вінчань у цей час нема. Але треба, це не та пора, але треба що робити? Просто рухатися, заповідати цьому всьому, тому що, ну, це є храм Божий. Може закритися двері усіх установ світу, але двері церкви не закриються. Владико Йосифе, ви щось хотіли, але дуже коротко. Я коротко. Онлайн-передачі, які нам пропонують проводити з храму, вони не є дієвими, тому що більшість наших парафіян не мають можливості дивитися, особливо села взагалі ніхто не має можливості. Одиниці. І тому люди мають єдину змогу – це спілкування з Богом, це сам храм. А можна ми ще попросимо телекомпанію? А зробіть нам таку услугу, так, щоб наші вірні в Галичині могли по телегаличині вислухати службу Божу. Що неділі свята. Я думаю, знаєте, яка думаю, це ми це поговоримо допомога після того, коли подивимося далі наш випуск вістей. І я думаю, що все можливо, якщо бути людиною і залишатися з Богом. Дякую за участь у нашій програмі, нашим владикам. Нехай Бог береже кожного з вас. І в цю важку ситуацію варто залишатися просто людьми. Так, нехай Бог благословить.